веры у нашу правду пришлась дать. Даю радливость житнёвым нивам, учинкам нашим пошли в молот, зраби свободной, зраби счастливой країну нашу і наш народ. Рады всіх вітати. Сьогодні такий день. І сьогодні наш виступ вельми адметний. Він присвячений важному дню шанування наших продків, наших дядов. У народному календарі свято називається Дяди. І так само в цей день хочеться ушанувати пам'ять усіх безвинно закатованих мучеників Білорусі. І гэты сьогоднішній наш виступ ми б хотіли присвятити Вітольду Ашурку. Наш виступ присвячений Дню шанування продків Дяди. Dit concert is speciaal gemaakt om onze voorouders te herdenken. І пам'яті ушанування всіх безвинно забитих у Білорусі. En om ook de mensen te herdenken die onschuldig zijn gedood in Wit-Rusland. І сьогоднішній виступ ми хотіли присвятити безвинно закатованому в білоруській тюрмі Вітольду Ашурку. En nu zouden we graag even een moment willen houden om te denken aan Witold Ashura, die is gestorven in de gevangenis, onterecht. Щиро вас вітаємо, наш гурт Існа Тріо. We heten jullie welkom voor onze groep Isna Trio. Наш проект з різних музиків Олексій Варсоба. Проект складається з трьох музиків: Олексій Варсоба, Андрій Євдокімов і я, Сергій Довгушев. Ja, de groep bestaat uit 3 leden. І ми всі зустрілися в Варшаві. Ми вимушені були з'їхати за політичних подій, і ось там повстав наш колектив. We hebben elkaar leren kennen in Warschau, maar vanwege politieke redenen zijn we dus hier moeten komen. Ми виконуємо різну музику на вірші сучасних поетів, польських, білоруських і інших славянських поетів, а так само народну музику. We maken muziek, verschillende muziek gebaseerd op verschillende poëten uit verschillende Slavische landen. Дякую. Dank jullie wel. Літо, літичко, ой, літо, літичко, поспіло жито, житичко, поспіло жито, житичко.
жито ярина, поспіло жито ярина. Ой, лето, лето, летечко, ой, лето, лето, летечко, поспело жито, житечко, поспело жито, житечко. Ой, літо, новина, ой, літо, новина, поспіло жито ярина, поспіло жито ярина. Я почав розуміти, повідомляю чародею, що ніхто я її не бережу. Притемки пусті, а сьогодні всі люди равноправні, розуміють свою свідомість. Тут самота, ми ведали білосніжний смуток.
Господь оповядає заповолене створення. Ежи бітва багата, аднак солі нема. У мяне шмат душ, колькі дзён яны вылетаюць з цела майго, што спіць глыбока. Калі б не душа жаўцела, дык пажаўцела б іншая. Чудосно, наколькі пакутнікі весь час хочуць жыць. Дзе дваровы карагод да форскіх слёз. І не ўсё дарэмна. Я галаву складу на калодзеж ужыну. Я ўжо гатую спамінальную вячэру. Колькі апошніх спадзеваў крадуцца праз сэрца.
валка та скауда кетурис, прекиньюс данти, sapna vauca ta skauda keturis, prекиньюs danti, sapna vaica ta skauda shirdi. Gigi tvoja, batarja šrat, givena daba, tam sapne. Gigi tvoja, batarja šrat, givena daba, tam sapne. Аж беширди там сапне Benaskita, Jodersonski lemis. Benaskita, Abushipsone. Benaskita, Ishkurie tuoj, tuoj, tuoj. Кренту от скрести, жаден твой гарсай. Гарсай. Ишкио твой, твой, твой. Час сам по собі. Стежка тупаткая, рухни в голове, покруть всякая, кола, живи.
Час сам по собі, час сам по собі. Час сам по собі, охотно тячи. Шалеють, то спека, то стюжа, шалеють, то спека, то стюжа. Не відпускає ще, ніхто не тримає дужа. Життя не відпускає ще, ніхто не тримає дужа. Час сам по собі, час сам по собі. Тяче. Шалеють, то спека, то стюжа, шалеють, то спека, то стюжа. Життя не відпускає ще, ти що не тримає дужа. Стежка тупаткая, рук не в голове, стежка тупаткая, рук не в голове, вокруг такая кола живе. Стежка тупаткая, рук не в голове, стежка тупаткая, рук не в голове, вокруг такая кола живе.
тупаткая, рук не в голове, стежка тупаткая, рук не в голове, вокруг такая кола живе. Стежка тупаткая, рук не в голове, стежка тупаткая, рук не в голове, вокруг такая кола живе. Дякую. Thank you. Есть у нас несколько творов на верши польских поэтов, сучасных поэтов. Агата Яблонская, которая написала этот верш. У нас есть такой твор «Святое тяло». Ciało jest niezbędne, święte jest ciało, ciało jest niezbędne. Mówi to ktoś, komu trudno zasnąć. Święte jest ciało, ciało jest niezbędne. Święte jest ciało, ciało jest niezbędne. Mówi to ktoś, komu
zapleconaj z własną, bez styku stóp, która zamyka układ. To hermetyczny obieg, to ostrożne zasuwanie szuflad, powiek nieustanny bałagan. W środku ciemność w białych ścianach, czar, szara, ale mocna, jak siatka. To jest bałagan. Czerni okrowęcach ze światła, zamkniętych drzwiach i oczach. Jeszcze nie spisz, bełkocie. Był raz sobie mały żółcik, co mieszkał gdzieś tam i miał 6 nóżek. Był raz sobie mały żółcik, co mieszkał gdzieś tam i miał 6 nóżek. Była sobie mała myszka, która skąd tam gdzieś tam przyszła. Była sobie mała myszka, która skąd tam gdzieś tam przyszła. Był raz sobie mały żółcik, co mieszkał gdzieś tam i miał 6 nóżek. Był raz sobie mały żółcik, co mieszkał gdzieś tam i miał 6 nóżek. Była sobie mała myszka, która skąd tam gdzieś tam przyszła. Była sobie mała myszka, która skąd tam gdzieś tam przyszła. Zaraz wróci dzień jak bumerang. Zaraz wróci dzień jak bumerang.
Песня народная «Летела зязюля». Летела зязюля, те рассадкуючи, заплакав Іванька, з вечора ідучи, заплакав Іванька, з вечора ідучи, приходить додому, не кажа нікому, кладовица спати на белой кровати, кладовица спати на белой кровати. Став яго будзіць, ставай, родны браце, пойдземо араць. Ставай, родны сынку, пойдземо араць. Ой, да я не встану, не пойду араць, бо я не вздужаю на валы гукати, бо я не здужаю на вали гукати. Яго братец, ды пачаў будзіць, ставай, родны браце, пойдземо касіць. Ставай, родны браце, пойдземо касіць. Ой, да я не встану, не пойду косить, бо я не вздужаю косаньку носить, бо я не вздужаю косаньку носить. Яго маці не стала ракаці, было табе, сынку, дзевчат не кахаці, было табе, сынку, дзевчат не кахаці.
Stań stabilny, lekko rastow nogi. Dla rozgrzewki możesz poruszyć głową. Co ważne, tylko w poziomie. Przynajmniej w naszym kraju. Najpierw w prawo, potem w lewo i jeszcze raz, albo na odwrót. Czubkiem języka dotknij przednich zębów, tuż obu styku spodniebień. To spółgłoska. Uważaj. Ona zawsze z czymś brzmi. Może wyjść noc. Bardzo czarny kwadrat. Bez tła. Осторожно, może атрымацца нешта, або не жахлівы крык. Але ты гэта зрабі рашуча давай. Каб язык не прырос да зубоў. А яшчэ гэта выклічнік. Ён можа выказаць самую дзікую радасць. Трэба звязаць яго з... І хай толькі паспрабуюць адарваць яго. Хай толькі паспрабуюць разлучыць нас. 7:15. Я прачынаюся, каб праверыць, што ты тут.
что ты тут. И что двери замкненные. Кропка, коротко, без вагання. Что б это ни значило. Данків, щиро дякую. Дякую отцу Яну, дякую Павлу Хівуку і всім, хто нас прийшов послухати. І вічна пам'ять Вітольду.
Все. Последнюю, может, еще на пассажирку. Последнюю, отец Януш, очень действительно, очень хорошо. Такая народная песня из Беларуси. Ну да. Чи алкоголь? На сягодня купала, то-то-то, неділка огонь клала, то-то-то, сам Бог огонь розкладав, то-то-то, всіх святих да собі звав, то-то-то, ти прийди да насилля, то-то-то, ти прийди на купаля, то-то-то. Прийди до насилля, то-то-то, ти прийди на купаля, то-то-то, эту ночку мені не спать, то-то-то, треба жита пільнавать, то-то-то, каб змія не ламала, то-то-то, корення не копала, то-то-то. Сягодня копала, то-то-то, неділка огонь клала, то-то-то, сама Бог огонь розкладав, то-то-то, всіх святих да собі звав, то-то-то, ти прийди до насилля, то-то-то, ти прийди на купаля, то-то-то. Купаля, то-то-то, эту ночку мені не спать, то-то-то, треба жита пільнавать, то-то-то. Сягодня купала, то-то-то, неділка огонь клала, то-то-то, сама Бог огонь розкладав, то-то-то, всіх святих да собі звав, то-то-то.
Вялікі дзякуй сябрука Андрей, Алексей. Вельмі ўдзячныя вам, што вы адгукнуліся і знайшлі магчымасць у гэтыя цяжкія умовы пандэміі ўсё ж такі праехаць пра некалькі межаў і завітаць на нас на гэтую урачыстасць, векавую урачыстасць, але якая ўвесь час аднаўляецца новымі жыццямі, новымі ахвярамі, новымі ўспамінамі. Гэтыя інструменты народныя, нацыянальныя, ваша стараннасць, яна сапраўды гучала ў гэты момант, як для мяне, як голас нашых дзядоў, нашых прашчураў. Гэтыя звукі, гукі, мелодыі, яны ўсе пераклікаюцца з гэтым голасам прашчураў. І гэта вельмі ўзрушальна было. І ў гэтай атмасферы гэтага храму святога і урачыстасці гэта вельмі ўсё пасавала. Вялікі вам дзякуй. Дякую вам. Кому цікаво, я можу розповісти потім. Дозвольте сказати пару слов от діаспори, от всіх наших білорусів, які спричинилися до встановлення цього помника і які, якщо можна, свою подивили знаково, як ми, білоруси, відчували свою ідентичність. Як у кожній країні ми збиралися, ми об'єднувалися і тільки разом, і тільки наперед. І тоді ми зможемо зринути цей режим. І тому я хочу выразить свою подяку, великую подяку от это нас усіх, отцу Яну і Павлу Хівуку, трио із, які долучилися до этого проекта. Великий усім дякую. І я хочу попросить усіх зробити наше огульне фото. Це великий знак, як ми усі були разом, побуч, один до одного, плечо до плеча, і як ми стояли усі білоруси у нашій громаді, усі разом. Тому вельми була удячна, як ми зробили огульне наше. Робімо. Куди собиратися?